відповідальне виробництво. Світові тенденції підхопили і українські дизайнери. Це добре видно на нашому тижні моди, який стартував у Києві. Журналісти фактів поїхали подивитися, що буде у тренді у наступні сезони. Репортаж Тетяни Борисович. Український тиждень моди – не тільки про красу. Наші дизайнери дедалі більше переходять до відповідального виробництва. Адже мода має безпосередній вплив на зміни клімату. Для виробництва текстилю використовують величезні природні ресурси. І лише 15% всього одягу повторно переробляють. З кожним днем таких людей все більше людей звертають на це увагу, все більше людей віддають предпочтення натуральним предметам і дизайну, і бытових предметів. Тому це однозначно ростучий класний тренд, який розвивається в Україні теж. І ми цьому будемо спосібствувати. На Fashion Week дизайнери активно пропагували ідею екосвідомості. Наприклад, гості могли одягнути VR-окуляри і подивитися фільм у форматі 360 градусів про конопляне виробництво одягу в Україні. Щоб він був натуральний, комфортний, безпечний для планети. Це традиції, які наші бабусі ще колись винайшли, а ми зараз просто відродженемо коноплеткарство і намагаємося не зіпсувати цю природню, дуже-дуже класну рослину коноплю. Це пальто, воно теж конопляне, всередині тут наповнювач конопляний, тут внутрі теж конопляна тканина, воно досить тепле. У модному показі українських дизайнерів взяли участь і ведучі ICTV. Коли одна з дизайнерок мені показала пальто, до складу якого входять волокна конопляні, я зрозуміла, що це доля, так як я щодня розповідаю про те, як коноплі використовують злочинним методом. Тому я одягну на себе пальто і покажу, що цю рослину носять для краси. А головний редактор фактів і телеведуча Олена Фроляк виступила з натхненною лекцією на саміті про свідоме споживання. Вона закликала якнайшвидше відмовитися від поліетиленових пакетів у супермаркетах, не купувати речей понад міру та загалом починати змінювати світ із себе. Люди повинні не чекати чогось від влади, від президента, від уряду. Люди самі повинні ставати відповідальними. Маленькі кроки роблять великі справи. Тому думайте, як ви живете, де ви живете. Смітите ви, не смітите, зберігаєте ви енергію, не зберігаєте. Ставайте відповідальними. Тетяна Борисович, Володимир Коваленко, Данило Тузов, Факти, ICTV.